Дітки, як називається наша хокейна Сенатор, сенатори. Ви знаєте, яка кричалка в них, коли вболівальники кричать для них? Що вони кажуть? Правильно, вони кричать go, sense, go. Там і сенаторів кажуть sense. Go, sense, go. А ну тренуйтеся, 3-4. Go, sense, go. А ну ще голосніше. Go, sense, go. Початком гри виконується національний гімн кожної з команд. Зараз виконується американський гімн. Ну, а зараз канадський гімн. Ми бачимо, там прапор великий пускають канадські по трибуні. В перервах між таймами проводились різні конкурси, ігри, розіграші та розваги. Ось тут грають хрестики-нолики. Тут з машини запускають глядачів сувенірними футболками. Запрошення від Жанни. Go! Go, Sens, go! Go, Sens, go!
Як вам сподобалася гра? Хокей? Окей. Окей. Хокей was okay. Ще раз хочете на хокей чи ні? Ні. Вероніка, да? Саша, ні? Альоша? Дожди. Ну все, йдемо додому. Go, Saints, go! Go, Saints, go!